Схема заварювання дріпа. Беремо дріп, тут є open. Ми відриваємо обережненько. Розправляємо вушка. Ставимо на чашечку. От. Ну, вдома ми нагріваємо воду в чайник. В нашому випадку просто її наберемо. І, по суті, щоб було простіше, якщо нема вагів і тому подібного, просто заливаємо один раз повільно до повного. Коли бачимо, що вже потроху сохне, ну, тобто вода починає уходити, заливаємо ще раз. І так само такий разочок. Бажано брати високу чашку для того, щоб сам дріб, коли стікає кава, він в ідеалі не має бути у самому напої. З нього має стікати вниз.